Святковий велопробіг, українські пісні та запальні танці. Все це відбувалося у Вишгороді до Дня захисника України, українського козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці. Святкову програму підготувала команда Батьківщини Вишгородського району. На свято влаштували і велопробіг, щоб привернути увагу до розвитку велоспорту. На чолі спортсменів – керівник школи велоспорту у місті Вишгород Олексій Касьянов. В цьому році четверо хлопців виграли чемпіонат України, також вони стали бронзовими призерами на чемпіонатах України. Олексій Касьянов – майстер спорту міжнародного класу з велоспорту. Нині він балотується у депутати Вишгородської міськради від команди «Батьківщини». Бачить, як покращити Вишгород та розвинути спорт у місті. Мені було б дуже цікаво розробити веломаршрути і велодоріжки з сполученням Вишгород-Київ, Вишгород-Хотянівка. Це можна було зробити і багато б людей їздили б на велосипедах до міста Києва, мабуть, навіть на роботу. Свято відзначили не лише спортом, але й піснями. Ой, заспівай мені, козаче, таком на весні. Один з ансамблів, Бандура Бенд, свої концерти проводить по всій Україні. Керівник колективу вважає, святкування таких патріотичних дат об'єднує українців. Це справді такі патріотичні свято, це фундаментальні наші свята. Свято. І я думаю, що кожен до цього відноситься з великою повагою. І бачу, що як люди справді відпочивають, зустрічаються, спілкуються, слухають українські пісні. Ну, хочеться сказати, що це досить добре, що воно так в Україні проходить. З цим згодні і жителі Вишгорода. Ну, мирного неба, щастя, здоров'я, не знаю, добра Україні. У мене дуже багато друзів, які воювали в АТО, і братів двоюрідних були в АТО, тому це свято дуже важливо для нас. Щастя, здоров'я, без корони життя. Всього найкращого. Організувала святкову програму команда «Батьківщини». Вони представили своїх кандидатів у депутати до Вишгородської міської ради, які розповіли своє бачення розвитку міста. Кандидатка у депутати від «Батьківщини» до Київської обласної ради Влада Литовченко зазначає на тому, що чим комфортнішим буде місто, тим більше воно приваблюватиме туристів. Я хочу сказати, що я хочу, щоб Вишгород зайняв свою нішу в туристичному секторі України, щоб це було місто перлина, щоб сюди їхали люди дивитися на пам'ятки. Переймаються у партії і соціальними проблемами Вишгородщини. Ми би хотіли зараз за цю каденцію постаратися зробити так, щоб увеличити міста в дитячих садах. І максимально розгрузити дитячі сади, які существують. Після знайомства з командою «Батьківщини» у Вишгороді на жителів міста чекало ще чимало розваг. Це конкурси, дитяча анімація та різноманітні майстер-класи. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».